Всім привітики! І так, новорічні свята вже позаду, а це означає, що в холодильнику залишилась ще одна ложка олів'є і холодця, але шлунок вже хоче щось рідкого. Тому сьогодні хочу такий зробити експеримент, приготувати разом з вами український борщ у Польщі. До речі, хто хоче дізнатися, скільки коштує український борщ у Польщі, може перейти за посиланням внизу цього відео на мій інстаграм, і там буде пост, і там я розпишу всі ціни, що стільки коштує. А в цьому відео ми просто будемо разом з вами готувати. До речі, хочу наголосити на тому, що у кожної хазяйки, у кожній родині дійсно борщ – це щось таке досить індивідуальне, і у кожного він особливий, і у кожного він різний. Але хочу з вами поділитися, як готує борщ моя сім'я, як ми любимо його смакувати. І, можливо, ви спробуєте теж приготувати за моїм рецептом. Цього разу ми борщ будемо готувати не жирний, тобто без зажарки на курячому м'ясі. Що ж, починаємо готувати разом зі мною борщ. І, до речі, не забуваємо, ще на початку відео, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, адже ми хочемо створювати для вас щось цікаве, ми дуже стараємось. Всім смачного! І що ж, поїхали готувати! І так, що нам потрібно для нашого борщика? По-перше, це м'ясо. Цього разу я взяла куряче м'ясо, тому що не хочу сильного жирного борщика, але можна брати, звичайно, або свинячі ребра, або щось із свинини. Тобто це кому як подобається. Цього разу я взяла такі курячі лопатки. Потім наступне. Натираємо моркву з бурячком. Потім картопельку нарізаємо. Нарізаємо ось так капусточку. І, звичайно, зелень, томатна паста і сметана. І так, для початку ставимо варити м'ясо. До речі, не забуваємо, якщо м'ясо магазинне, тому краще перший бульйон злити, промити гарно м'ясо і вже варити на другому бульйоні. Чекаємо, поки закипить, і вже потім продовжуємо готувати далі. І так, закипіла вода, значить закидаємо картопельку. І обережно, бо можна обпектися. Після того, коли картопля зварилась, я смажу буряк з морквою. До речі, смажу завжди на кокосовому маслі. Кокосове масло не таке жирне, наприклад, як звичайна олія. І так, тепер додаємо сметану, буквально 1 ложечку, не більше. Так як в мене ось така ложечка невелика, то я додаю 2. Так. І це все перемішуємо. Смажимо ще 1 хвилинку і додаємо до борщику. І тепер все додаємо у борщик, у каструльку. І перемішуємо. І з цього моменту ставимо на маленький вогник, аби борщик гарно. І так, коли дуже добре проварився бурячок із морквою, додаємо капусточки.
Гарно перемішуємо і ставимо на маленький вогник. Нехай вариться. І так, настав час посолити і додати томатну пасту. Солю. Ну, звичайно, це в кожного свої смаки, тому насипете солі стільки вам подобається. Варимо далі. І ще додаємо томатну пасту. До речі, у Польщі дуже якісна томатна паста, тому ось такої ложечки буде достатньо, аби смак був набагато приємніший. І все перемішуємо. І так, останній етап додаємо зелень. І вимикаємо. Ну як? Те, що треба після свят.